Сьогодні у Полтаві відбувся пісенний флешмоб «Колядує Полтавщина». Таку акцію організували учасники театру студії «Лайк». В одному з торгових центрів вони виконували традиційні українські колядки. За словами організаторів, мета пісенного флешмобу – відродження української національної культури та традицій. В нашій театральній студії багато співочих учасників, студійців, і ми такі ресурси просто не могли не обнародувати. Вирішили спонтанно так, а давайте заколядуємо, а давайте, а де будемо колядувати, а давайте влаштуємо флешмоб. А чому б нам не започаткувати таку гарну полтавську пісенну традицію? Минулому році, цього року, дасть Бог, ще й в наступному заколядуємо. Ось, ну і вибрали, звичайно, колядки ті, що усім відомі, ну, щоб усі могли долучитися і поспівати разом з нами.